Літературний донат у Вінниці взялися збирати книжки для воїнів. Друковані видання українською, англійською та німецькою приймають в одному з хабів міста, а далі передадуть оборонцям. Микола несе книжки до пункту збору. Каже, вдома має велику бібліотеку, тож коли дізнався про ініціативу зібрати літературу для наших військових, вирішив долучитися. Приніс для того, щоб військові мали можливість читати, тому що це реально крута ініціатива. Ідея зібрати книги для військових належить вінницькому письменнику. Коли його заклик у соцмережах побачили волонтери місцевого благодійного фонду, одразу підтримали. Є у нас спілка, ми закликали людей, вони почали приносити, але от сьогодні також приносили і бізнес-компанії, IT-компанії. Дуже класно, що читаюча нація, що є сучасна, є розвиваюча література, є, ну, тут навіть трохи дитячої принесли, ну і, звичайно, якби такі закордонні бестселери. Акцію назвали «Книжковий донат». Приносити книжки можуть усі охочі. Нині тут вже зібрали сотні примірників. Є й приємні сюрпризи. Дуже приємно, коли відкриваєш книгу і бачиш там невеличкий сюрприз від діток. Малюють малюнки, приносять. Така колаборація батьки-діти, усі передають книги для військових. Дякуємо такі. Акція триватиме до 27 березня. Приносити книжки, кажуть волонтери, можна не лише українською, а й англійською та німецькою мовами, бо і такий запит є. Надалі літературу передадуть вінницьким нацгвардійцям та воїнам, які проходять реабілітацію в медичних закладах Вінниці. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.